Чий в рік часу захворів на грип. І ускладнення дало, він втратив слух. Через то ріс малим, практично не чуючим. І йому треба було допомагати пізнавати навколишній світ. Для цього в сім'ї використовувались, ну, і мама, і, скажімо, старші брати, сестра, для пояснення навколишнього світу використовували багато різних малюнків. І поступово, ну, можливо, їх і використовували в значній частині, тому що і він просив то йому намалювати, то. І так сталося, що вже в ранньому віці, чи це Божий дар, чи ситуація до цього спонукала, він почав бачення світу виливати на папері, все, що бачив, старався малювати. Ну і потім, значить, вчився вдома малювати, ходив в школу, кінчав нашу школу слабочуючих на Східному масиві. Директор Смачило, і паралельно ходив сюди в художню школу, ну, закінчив художню школу, закінчив ще навіть, не закінчивши середньої школи слабочуючих, він поступив у художній коледж у нас в Тернополі. Це філіал Ужгородського коледжу мистецтв імені Гердені. От. І паралельно зі школою закінчив коледж. Після закінчення коледжу і школи поступив в Львівську академію мистецтв, ну, яку за 6 років закінчив. Вчився. Прошу. Стаціонарно, не пам'ятаю. Так, стаціонарно. Львівське, що в нього він не профілюючий, там достатньо бітрійки було. Тим не менше він добре вчив, і от зараз племінниця, він допомагає іноді з англійської уроки робити, так далі, що навіть дивно. От. Йому бракувало однієї п'ятірки до червоного диплома. Ну, це був би навіть нонсенс, розумієте самі, глуха дитина і отримує червоний диплом. Ну, але так було. Ну і фактично присвятив своє життя мистецтву. Значить, навіть, скажімо, будучи студентом, весь вільний час, все тільки, значить, навчання, малювання і так далі. От. Дипломною роботою його була церква Святого Миколая у психлікарні. Значить, розпис купола і барабана. Це була його з одногрупником, вони розписували цю церкву. Розписував монастирську церкву в берегах Львівської області, церкву в агроуніверситеті в Дублянах, повністю від початку до кінця, це теж їх двоїх, два роки це робили, розписували. В селі Липники Львівської області. От. Ну і вільний час, коли, скажімо, не зайнятий на розписі церков, ну, скажімо, зимою, пише ікони вдома. Ну, такий, надзвичайно, працьовитий і так далі. Аж занадто
тобто, так сказати, віддає себе мистецтву, тому що не лишається практично вільного часу на особисте життя. От. Як наслідок, і ще й не одружений до цього часу, так далі, бо все немає часу. Скільки років, Михайло? 30. А ці ікони то вибрані? В сім'ї з ним проблем спілкуватись немає, тому що коли така дитина є в сім'ї, то для спілкування годяться різні способи. І по губах щитує, і міміка, і жестова мова, всі варіанти. Ну, я скажу, що от в мене четверо дітей, скажімо, ну, старші діти, дочка професор Львівської академії, син доцент Тернопільського педагогічного, слідуючий син в медичному працює лікарем. От, вроді б, такі в них професії, що не важко б з ними спілкуватись, але тим не менше мені найлегше з Михайлом якраз. Як не парадоксально, мені найлегше. Ніхто не є такий уважний до такий вічливий, як, от скажімо, Михайло, щоб мало бути ніби й диво, не чуючи дитину. Вже на рівні серця спілкування більше. А хтось в родині має ще нахили до моєї мами? Ну, дружина, вона не професіонал, але це. В сім'ї з ним проблем спілкуватись немає, тому що коли така дитина є в сім'ї, то для спілкування годяться різні способи. І по губах щитує, і міміка, і жестова мова, всі варіанти. Ну, я скажу, що от в мене четверо дітей, скажімо, ну, старші діти, дочка професора Львівської академії, син доцент Тернопільського педагогічного, слідуючий син в медичному працює лікарем. От, вроді б, такі в них професії, що не важко б з ними спілкуватись, але тим не менше мені найлегше з Михайлом якраз. Як не парадоксально, мені найлегше. Ніхто не є такий уважний до такий вічливий, як, от скажемо, Михайло, щоб мало бути ніби й диво, не чуючи дитину. Вже на рівні серця спілкування більше. А хтось в родині має ще нахили до моєї мами? Ну, дружина, вона не професіонал, але це. Яка вважає, що термін глухонімий – це є неправильний термін. Є глухі. І по-різному. Якщо дитина втратила слух в пізнішому віці, коли вона вже вміла говорити, звичайно, вона легше буде говорити. Хоч навіть дорослі люди, втрачаючи слух, якщо повністю, з часом мова стає гіршою, вони себе не чують, не контролюють. Я от говорю і себе контролюю одночасно. А коли така дитина, скажімо, коли немовля втрачає слух, то дуже важко навчити. І в різних, по-різному це вдається. Ну, чим пізніше втрата слуху, тим більше шансів говорити. Ну, я би так сказав, якщо десь мене буде чути хтось з батьків, яким доля доручила виховувати нечуючих дітей, то є не найбільша біда, а навіть і не біда. Тому що праця, і такі діти дуже роблять. Вони працюють дуже, вони чесні, вони сім'ї створюють дуже хороші. От. Ну, я вже в житті не зустрічав глухого пияка, не чув я, якогось там волоцюги, навіть щоб курив глухий, я цього не чув.